Сьогодні, 7 березня, в місті Кропивницький другий рік поспіль наші найгарніші жінки прийняли участь у жіночому автопробігу «Забіг на шинах», повідомляє фотоінформ.нет. Колона з автомобілів, за кермом яких їхали кропивничанки, розтяглася від площі Героїв Майдану до набережної. Автолюбительки проїхалися головними вулицями міста, кожна водійка тисла на сигнал, щоб привернути увагу містян до автопробігу. Жінки отримали море позитивних емоцій напередодні свята весни та кохання. Як це відбулося, дивіться у відео Ігоря Філіпенка. Надаємо розповідь.